Дайте, будь ласка, два чоловіка. Безкоштовна вішка. Нам за гроші. Вам за гроші, так? Да, так, давайте за гроші. Все, добре. 139 Ви молодець, ми вам гордимося і всіма хлопцями. Ми лишаємося. Да, і давай. Дуже дякую. Дякую. Дякую за те, що ви у нас є. Підтримуємо всі справи. Скажу, що це потім руку мити не буде. Дуже вам вдячний.